Хочу похвалити хлопців за правильне відношення до команди. Вони проявили повагу до команди і відносно не було на полі розглядяйства чи якогось неправильного відношення. І того так вилилося в переконану перемогу. Я розумію, що ми по класу були сильніші, але тут головне було, щоб вони віднеслися до гри з повагою до суперника. А можна кілька слів? Сьогодні дебютував новачок у нас в команді «Легіонер», так? І молоді футболісти вийшли на заміну по їх грі. Можна кілька слів? Ну, де ці футболісти проявляють себе, молоді проявляють себе в Ю-21. Вони, ми за ним дивимося, і Стас Маринко вже на постійній основі з нами тренується, він вже в першій команді. Стас Коваль, як ми, своєю роботою доказує, що він теж десь достойний, щоб ми його на якісь ігри привлікали. Ну, а Матія, то ми його підписали на майбутнє. Так, да, це він грав з чистого листу. Ну, можна так сказати, на захист він дуже гарно зіграв, якісно. І там з передачами не було якихось браку. Ну, хотілося, щоб він усе ще виграв атаку. І останнє запитання, наскільки важливо, ми розуміємо, що клас був сьогодні різний команд, але в психологічному плані перед грою в чемпіонаті з Олександрією ця перемога для хлопців, для вас, для всіх? Я не думаю, що вона має якесь відношення до Олександрії. В плані атмосфери в колективі, дійсно, ну, ви представляєте, якби ми сьогодні щось начудили, що би робилося в нас в команді. Ну, так що, дійсно, ми не мали права сьогодні якось грати по-іншому. Ну, ми могли зіграти по-разному, але я дуже задоволений, як вони віднеслися до відношення. Це дійсно от, іменно повага до Нили Вінниці як команди. Коли ти поважаєш суперника, тоді ти переконував, виглядаєш, що ти вищий по класу.